Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Volkswagen Transporter в лонг-версії. 10-го місяця 19-го року, перший облік 12-го місяця 19-го. Зараз автомобіль має пробіг 208 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач сіміступінчаста, автоматичний передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Вибасти, сама Вибаста. Два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втомоводія і асистент весь до спаркування. Екран Bluetooth USB. Кондиціонер, підігрів сидінь, режими їзди, коробка DSG DQ500. Також є допомога під час паркування, задній парктронік. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжий пригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс заміни наступного. Мастило в двигуні та усі фільтра, колодки гальмівні передні та задні, сальні блоки передніх та задніх речагів, втулки стабілізатора, маховік і сальник коленвалу. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитний, зроблений сертифікат, можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв, можливо, у місто Київ, Петропавлівська, Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр, Чайки Плаза, або місто Рівне, вулиця Борика, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 22 300. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!